Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головне. Чому була присвячена позачергова сесія Харківської міської ради? Харківщина продовжує бити сумні рекорди щодо захворілих та померлих від COVID-19. На позачерговій сесії міської ради депутати розглянули та заслухали звіт щодо кричущої ситуації, яка склалася сьогодні у місті з захворюваністю на ковід. Відсутність вільних ліжок із поточним киснем, брак лікарів, загроза червоної зони. Про що ще говорили депутати – далі в сюжеті. Журналістів на сесію не пустили з формулюванням «епідеміологічна небезпека через ковід». Представникам ЗМІ запропонували прес-центр, де йшла трансляція. Між тим і депутати були незадоволені тим фактом, що про скликання сесії, хоч і позачерговою, вони дізналися запізно. І проекти рішень тих питань, що мали розглядатися, були завантажені на депутатські планшети вночі, перед днем засідання. Хоча представники міської влади повинні це зробити не пізніше, ніж за добу. Колеги, я прошу просто публікувати це відповідно до закону і до нашого регламенту. Ну що так, це важко поставити собі дедлайн, будильник якийсь, щоб він вас повідомляв. Ігор Олександрович, я прошу ще раз відпрацювати це питання. Тож, за докладом заступниці міського голови Світлани Горбунової-Рубан, на сьогодні в Харкові багато що зроблено для того, аби побороти ковід і впоратися з поточною ситуацією. Проте факти свідчать про інше. Це вже третя хвиля коронавірусу, і ми бачимо, що стабільно, на жаль, ми в антилідерах по країні, і друга хвиля була така, і третя, от ми бачимо, що ми антирекордсмени. У мене питання до, скоріше, можливо, до вас, Ігор Олександрович. От ми вільно змінюємо там сьогодні заступників, там якісь директорів департаментів. Можливо, щось все ж таки не так з менеджментом всієї сфери, а не з тим, що. Тобто умови ж однакові у всіх містах. Чому ми в третю хвилю знову антилідери? Тобто скільки нам ще потрібно повторювати ці помилки? Можливо, щось, якісь висновки краще вже робити? Тож на сьогодні дійсно в лікарнях не вистачає медперсоналу, а 641 ліжко з поточним киснем зайняті. При цьому завантаженість ліжок 70%, але потрібні місця з киснем, аби рятувати людей. Така ситуація по всій області, і незрозуміло, як на сьогодні Харківщина досі не переведена до червоної зони карантину. Також депутати підняли питання небезпеки COVID-19 для людей, які мають орфанні захворювання. Ні для кого не секрет, що хвороба ковід є смертельною, а для тих людей, яких постійно є напруга на їх захист, на їх імунітет, особливо небезпечною. У нас біля 7 тисяч хворих на орфанні хвороби. Я звернувся до керівництва міста, до керівництва департаменту охорони здоров'я з проханням допомогти виділити додаткові гроші на закупівлю їм ліків, щоб ці люди не ходили по вулицях, не наражались на безпеку, бо в їх положенні захворіти на ковід – це майже 100% літальний результат. Мені пообіцяли в якості матеріальної допомоги зробити цю допомогу. Я пішов до людей, які представляють орфанних хворих, обрадував їх. Ми зібрали заяви. Ігор Олександрович, ось це заяви. Оце цілий пакет заяв. Потім я пішов до пана Сороколата. Він сказав, що я не так зрозумів, що після нашої зустрічі запросили та у Кешу, Тетяну Дмитрівну, сказали, що грошей не вистачає. Але було слово. Була обіцянка. Я знаю, що нещодавно до вас знову звернулися до зустрічі у дворах батьки людей, дітей, які страждають на карліковий нанізм. І ви знову пообіцяли. Скажіть мені, будь ласка, чи буде оказана допомога орфанним хворим? Дійсно, виділення коштів на ліки для хворих на орфанні хвороби вже довгий час не вирішується. Цього разу в прямому ефірі була дана чергова обіцянка виконуючим обов'язки міського голови Ігорем Тереховим. Що ж буде насправді, депутати обіцяли проконтролювати. Розглянули депутати і інші питання соціального характеру. Питання до КП «Ритуал». Декілька сесій тому ми задавали питання щодо людей, які там малозабезпечені, родини там пенсіонерів, чи можуть вони отримати цю послугу безкоштовно. І ви тоді відповіли, що може. Так я вам доповідаю, от в мене зараз на контролі декілька випадків, один от прям такий кричущий,
Я не буду розповідати все, що там відбувається, але там є агенти в КПРТУАЛ, які виходять, які в вихідні дні, коли навіть знають, що депутат керує цю родину, це там вже літні люди, жінка померла, але вони все одно виходять в вихідні, коли мене поруч немає, кажуть, що якщо ви хочете, щоб була послуга отримана, 11 тисяч гривень, ще за морг і 4,5 тисячі гривень, і людей просто таких коштів немає. В цьому питанні міська влада пообіцяла розібратися, проте це вже не вперше. Тому чи дійсно КП «Ритуал» чекає перевірка за фактом вимагання грошей у малозабезпечених людей, стане відомо пізніше. Головною перемогою цієї сесії стало затвердження ковідних муніципальних доплат медикам. Цього домоглися депутати від блоку «Світличний разом». Позицію фракції озвучив Ігор Черняк, який і запропонував виділити кошти з міського бюджету на ковідні доплати лікарям. Також збільшити кількість мобільних пунктів вакцинації та розглянути можливість розміщення таких пунктів біля дільниць у день виборів міського голови. Можливо, це допоможе додатково вакцинувати тисячі харків'ян, в тому числі і похилого віку, які не можуть з тих чи інших причин дістатися до своїх поліклінік. Я б хотів все ж таки, щоб зараз було поставлено на голосування пропозиція доповнити розділ 18, який стосується двох важливих моментів. Перше – це роз'яснювальна робота, і друге, нарешті, це все ж таки передбачити можливість виплати доплат тим медикам, які в лікарнях Харкова протидіють коронавірусу. Прошу колег підтримати ці пропозиції. Дякую. Ці пропозиції блоку «Світличний разом» були підтримані депутатами. Несподівано на позачерговій сесії, яка була скликана екстрено з питань протидії коронавірусу, розглянули кадрові питання. Цей факт викликав низку зауважень з боку частини депутатського корпусу, на кшталт того, що ці питання можна було б більш детально допрацювати. Анна Почапська, Дмитро Позняков, Вечірні новини. І вже зараз на зв'язку з нашою студією депутат Харківської міської ради Олександр Абрамов. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго вечора. Напередодні під час сесії міської ради блоку «Світличної разом» вдалося відстояти свою позицію та здобути необхідну підтримку депутатів щодо муніципальних виплат медиків, які працюють із ковідними пацієнтами. Будь ласка, розкажіть про це більш детально, як відбувався цей процес. Ну, як вам, сподіваюся, відомо, у нас така є традиція в Харківській міській раді. По-перше, ми знали, що буде у нас позачергова сесія із засобів масової інформації. Про це спочатку оголосили телеграм-канали, деякі інтернет-сайти Харківщини. А вже потім нам надійшло офіційне повідомлення, що відбудеться позачергова сесія. Ну і, звісно, ми чекали якихось рішень, якої повістки дня, її теж довго не було. І нарешті ми її отримали десь приблизно о 9-10 вечора на наших робочих планшетах, з'явилась повістка дня, відповідно з рішеннями. Проаналізувавши швиденько, наскільки було часу, ті рішення ми побачили, що зовсім не внесено питання про доплату, муніципальну доплату лікарям, які безпосередньо працюють з ковідними хворими. А в нас зараз, на жаль, дуже печальна статистика. У нас сьогодні ми побили, на жаль, печальний рекорд. За сьогодні у Харкові померло 45 людей за минулу добу. І звісно, що в таких умовах, коли показники загальні набагато гірше, ніж на початку пандемії, лікарям, яких є дефіцит, які звільняються, у нас дуже великий дефіцит лікарів в наших лікарнях, особливо там, де працюють з ковідними хворими. Звісно, повинні ми їх стимулювати від міста, бо вони самі мешканці нашого міста і лікують містян. Тому ми, це було дуже логічно, це було правильно, ми вважаємо. І це те, що ми, партія «Блок Світлично», обіцяла на передвиборчих своїх програмі. Ми обіцяли турбуватися про харків'ян, особливо в медичній частині, в соціальній сфері. Ми просто виконуємо свої обов'язки, працюємо над цим, щоб чесно дивитися в очі своїм виборцям, харків'янам. І, звісно, ми не могли не внести ці питання щодо муніципальних доплат лікарям. І в зв'язку з тим, що у нас, як вірно зауважив на сесії Ігор Черняк, у нас загально такий середній рівень вакцинації, він то, ну, порівняно з Україною, дуже непогані цифри ми показуємо. Але це відбувається за рахунок кількості вакцинації саме в Харківській області. Тобто в Харківській області у нас там біля 30-40% вакцинованих мешканців,
а в Харкові близько 11% всього-навсього вакцинованих мешканців. Тому ми висунули дві пропозиції, які були прийняті. По-перше, це доплати муніципальним лікарям. По-друге, це більш активуватися всім в розповсюдженні інформації про те, що потрібно, обов'язково потрібно всім вакцинуватися, бо це, як теж то показує статистика, з захворілих або з літальними випадками, це 1-2-3 максимум відсотки людей, які були вакциновані. Всі інші, які важко переносять саме цей штам Дельта, який гуляє Україною зараз, Харківщина, зокрема, це не вакциновані люди. Тому на це треба звернути особливу увагу і Харківській міській раді, і Харківському міському виконкому, і, звісно, департаменту охорони здоров'я, щоб саме на рекламу, якщо можна так сказати, щодо вакцинації, щоб ми якомога більше людей вакцинували, тим самим зберегши їм життя і здоров'я. Ви неодноразово наполягали на тому, що є певні проблеми також із організацією роботи медичних закладів, я маю на увазі, зокрема, в тому числі, що немає окремих входів для пацієнтів із підтвердженим діагнозом COVID-19 або ж з підозрою на COVID, і людям доводиться стояти в черзі із, можливо, здоровими людьми. Таким чином люди просто інфікуються через те, що немає оцього розподілення між пацієнтами, які потребуються на медичну допомогу. Скажіть, будь ласка, чи звернуло керівництво міста увагу на цю проблему і чи вони були вирішені якимось чином? Як зараз ситуація із відокремленням людей з COVID-19 від інших містян? Ситуація, на жаль, не покращується в цьому питанні. Дійсно, ми неодноразово і дуже багато разів звертали на це увагу керівництва департаменту охорони здоров'я, профільного заступника мера, безпосередньо виконуючого обов'язки і взагалі всіх причетних до питання якоїсь безпеки життєдіяльності, життя наших громадян, на те, що дуже погано з соціальною дистанцією, дуже погано з кількістю людей. Але тут, розумієте, таке питання, що це дуже багато складових питань в цьому вирішенні цього питання. По-перше, велика кількість людей, які хворіють, дуже велика, і тому звісно, певне скупчення в лікарнях захворілих спостерігається. Це по-перше. По-друге, як вже казав, великий дефіцит кадрів. Багато лікарів звільняються, тому що навантаження, особливо це якраз стосується лікарів другої ланки, саме до яких і приходять поліклініки люди, щоб перевіритися, чи хворий, чи не хворий, або взагалі отримати медичні послуги. І проблема в тому, що заробітна платня цих лікарів залишилась на попередньому рівні, тобто там 12 тисяч гривень, близько цього, а навантаження робоче збільшилось декілька разів. Тобто якщо вони там обслуговували 10-15 людей за свою робочу смену, зараз це може бути більше 100. Вони фізично не встигають цього робити, дуже велике навантаження і врешті-решт лікарі теж хворіють. Тому великий наплив людей, дуже мала кількість обслуговуючих медичного персоналу, зокрема лікарів. І це все, звісно, ніхто, наскільки мені відомо, ніхто не працював раніше, не працює зараз щодо розведення потоків хворих чи виздоравлюючих, чи вже здорових людей, які просто прийшли перевірити своє здоров'я в поліклініках. Ніхто про ці потоки не турбувався і не розводить, бо зараз ми, як завжди, на жаль, тушимо пожари. Ми не вирішуємо наперед, ми не дивимося, ми не прогнозуємо, як можна боротися з явищами, які можуть погіршити стан в Харкові з COVID-19. Ми тушимо пожари, на жаль. Якщо підбивати підсумки нашої із вами бесіди, на вашу думку, чи приділяє міська влада належну увагу боротьбі з розповсюдженням коронавірусу? Ваша суб'єктивна думка з цього приводу? Я сьогодні свою суб'єктивну думку мав змогу очі в очі поспілкуватися з керівником департаменту охорони здоров'я. Він і його там підлеглі висказали свою точку зору на те, що відбувається. Я їм висказав свою.
Врешті-решт, кожен із нас, я впевнений, залишиться при своїх думках. Чому? Тому що зі слів керівництва Департаменту охорони здоров'я, вони роблять все можливе, трохи більше, що від них залежить, і на що їм вистачає коштів, які виділяє їм міськрада. Тобто вони трохи такі, знаєте, обіжені на депутатів, що ми мало виділили коштів. Але я зі свого боку, як людина, як громадянин, як звичайний мешканець міста Харків, я бачу в цьому виправдання, по-перше. А виправдання, вони дуже недоречні, коли мова йде про здоров'я і життя людей. А по-друге, давайте подивимось на без емоцій, без яких там взаємних звинувачень, на голі цифри і голі факти. Ми, на жаль, в антилідерах по кількості захворілих, ми, на жаль, в антилідерах в державі по кількості померлих, і ми, на жаль, в антилідерах держави по кількості прищеплених людей. А все ці три пункти, вони безпосередньо є прямим обов'язком керівництва нашого міста і керівництва Департаменту охорони здоров'я. Навіть якщо взяти такий життєво необхідний показник, як кількість ліжок в лікарнях, які підключені до потокового кисню, в нас на сьогоднішній день їх 710 штук. І всі вони навантажені на 100%. Зараз у вас не буде можливості, якщо, не дай Боже, така проблема з'явиться, покласти когось під потоковий кисень. У порівнянні, все в порівнянні з'ясовується, в місті Київ 5 тисяч ліжок, підключених до потокового кисню. 5 тисяч і 710. Я розумію, що місто Київ більш, там приблизно 5 мільйонів мешкає, але місто Харків – це друге місто в нашій державі, в нашій країні. І 710 ліжок, підключених до потокового кисню, це преступно мало. Тобто про це не думали раніше. Сказати, що не вистачило часу, я не можу таке сказати. У нас пандемія вже майже 2 роки. Пане Олександре, на жаль, на цій мінорній ноті ми будемо завершувати з вами нашу бесіду. Я дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Власне, я сподіваюся, що якимось чином ситуація буде потроху виправлятися, і від депутатів міської ради це також залежить дуже великий відсоток цього процесу. Ну, а нашим телеглядачам я хочу нагадати, що на зв'язку з нашою студією був депутат Харківської міської ради Олександр Абрамов. 1500 підтверджених випадків захворюваності на ковід та 50 померлих. Харківщина продовжує бити сумні рекорди. Детальніше розкажуть наші журналісти. Для борьбы с пандемией необходим первое – кислород, второе – медики, третье – койки. Это приоритетная последовательность. Попытки перевернуть поочередность приоритетов дают свой результат. Плюс 1526 подтвержденных, плюс 45 умерших за сутки. Жахливі показники по захворюваності на ковід котрий день поспіль фіксують на Харківщині. Волонтери та лікарі б'ють на сполох, адже до такого розвитку подій регіон був не готовий. Поки був спад захворюваності, у облдержадміністрації, яку нині очолює Олександр Скакун, розповідали про повну готовність області до нової хвилі. Але на ділі все виявилось навпаки. На брифінгах чиновники звітують про відкриття нових лікарень для прийому хворих та розгорнуті кисневі траси. Люди ж, які зіштовхнулись цим, називають всі заяви брехнею. В железнодорожной больнице на Залютино смонтировали кислородную емкость и развернули трассы, половина из которых на поточном кислороде. Так вот, это наглая ложь. У меня сейчас в больнице лежит папа, и в больнице поточный кислород только в реанимации, а все остальное – концентраторы, которые для больных даже с сатурацией ниже 85 ничего не решают. А от про Харківську обласну інфекційну лікарню, в якій чиновники адміністрації обіцяли відкрити додаткову реанімацію, вже ніхто взагалі не згадує. Проєкт відділення інтенсивної терапії в обладміністрації презентували ще у 2020-му і обіцяли облаштувати його за 1,5 місяці. З того часу минуло більше року, а людей продовжують возити по всім лікарням області в пошуках вільного місця. Юлія Котелевська, Вечірні новини.
Далі у вечірніх новинах ми говоримо про таке. У Харкові вручили премію подолання. У Харківському історичному музеї відкрилась нова виставка. Схему з видачі фейкових довідок про негативний результат ПЛР-тесту на COVID-19 викрили правоохоронці на Харківщині. У незаконній діяльності підозрюють працівників туристичного агентства, які пропонували своїм клієнтам придбати негативний результат ПЛР-тесту на COVID-19 для швидкого та безперешкодного перетину кордону, а також для ухилення від обов'язкової 14-денної самоізоляції після в'їзду в Україну. Фейкові результати ПЛР-тестів видавала одна із медичних лабораторій. Її працівники вносили недостовірну інформацію до медичної електронної системи, з якої вона потрапляла у додаток вдома. За попередніми підрахунками, за місяць ділки могли виготовляти близько 600 підроблених медичних документів. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом шахрайства в особливо великих розмірах. Спорт, творчість, мистецтво, громадська діяльність – вони кращі у різних галузях, попри труднощі, які доводиться долати щодня. У Харкові вручили премію подолання людям із інвалідністю, які досягли успіху у різних напрямках. Подробиці – далі в сюжеті. У Харкові восьме вручили премію подолання. Її лауреати – люди з інвалідністю, які досягли успіху у різних галузях життєдіяльності. Організаторка заходу – Олена Шингарьова. В этом году мы получили 28 заявок и определили 7 победителей. На самом деле это очень сложно выделить победителей, потому что с каждым годом уровень достижений, которые демонстрируют претенденты на победу, очень высокий. И в этом году у нас, ну, впрочем, как и каждый год, просто замечательные победители. Цього року лауреатами премії подолання стали семеро харків'ян у номінаціях «Спорт», «Творчість», «Мистецтво», «Професіоналізм», «Гордість країни», «Громадська діяльність», «Творчий колектив». Все наши победители очень яркие творческие люди, которые достигли действительно потрясающих успехов. Я в этом году познакомилась с Натальей Яковлевой, которая меня поразила. Я много слышала о ней, даже мы мельком пересекались. Это наша победительница в номинации «Общественная деятельность». То есть это человек потрясающего личность потрясающего масштаба, и я счастлива, что я с ней познакомилась. Николай Тетевосян, спорт, парень на коляске, который стал чемпионом мира по армрестлингу. Олена Федота – спортсменка в інвалідному візку, срібна призерка Паралімпіади у Токіо, отримала премію у номінації «Гордість країни». Гордость – это, по-моему, очень круто. И для меня этот год был особенным. В этом году сбылась моя мечта, и я смогла стоять на пьедестале самых сильных паралімпійських спортсменов. Я безумно рада этому результату. Також лауреатами стали Леонід Бродський, провідний актор Народного театру «Аріадна» з порушеннями слуху, Олена Подгорнова, незряча від народження вчитель музики Харківської спеціальної школи для дітей з порушеннями зору, Владислав Порібний, актор фільму «Історія Лізи», який народився з додатковою хромосомою, а також оркестр народних інструментів школи номер 12, де грають діти з проблемами зору. Ольга Шевченко, вечірні новини. Харківська митниця, історія та сучасність. У Харківському історичному музеї відкрилась нова виставка, приурочена до Дня захисника України. На відкритті побувала наша знімальна група. Від металевого вагончика на кордоні, а саме такий вигляд мав митний пост Губцівка 1992 року, до сьогодення Харківської митниці. А це, зокрема, 8 сучасних митних постів, з яких пункт авіасполучення Харків-аеропорт, 2 залізничних, 3 автомобільних пункти контролю через митний кордон з Росією, 2 пункти контролю та так звані внутрішні митні пости. Виставка – научна розповідь про історію створення і становлення Харківської митниці. Основним завданням поряд з наповненням бюджету – це є боротьба з контрабандою та порушенням митних правил. Харківською митницею з початку року складено близько 400 протоколів про порушення митних правил на суму близько 45 мільйонів гривень. Найчастіше предметом про порушення ми бачимо це наркотичні засоби і товари, так звані товари народного споживання. Це майже будь-що може бути. Від лікарських засобів, закінчуючи, як я зазначав, автотранспортними запчастинами.
Найчастіше контрабандисти приховують заборонені для перевезення через кордон речі або незадекларовані у порожнинах та обшивці авто. Щоб виявити їх, митники використовують спеціальні технічні засоби. Такі, приміром, як це дзеркало для огляду важкодоступних місць, металошукачі. А ось це ультрафіолетовий приклад для перевірки грошей та документів. На перший вигляд, звичайна іграшка насправді використовувала ділками як контейнер для перевезення наркотиків. Нерідко співробітники митниці затримують порушників, які намагаються вивести з України культурні цінності. Культурні цінності – це така річ, яка об'єднує і діяльність музею, і діяльність також митної служби. Тому що завдяки митниці колекції Харківського історичного музею, не тільки нашого музею, взагалі музею України, поповнюються різними предметами, зокрема предметами археології, нумізматики, фалеристики, антикваріату. Все те, що вилучається на митниці, як предмети контрабанди, які намагаються перевозитися через державний кордон. А митники цьому процесу перешкоджають. На відкриття виставки запросили студентів Харківського національного економічного університету. У майбутньому вони стоятимуть на захисті економічної безпеки України, охоронятимуть її митні кордони. У професії митника, напевно, мене приваблює дисциплінованість, а також приваблює те, що митниця в нас не стоїть на місці, вона розвивається, є якісь перспективи та можливості. Тому я вважаю, що працювати на митниці – це досить таки цікаво. Загалом виставка, присвячена роботі Харківської митниці, складається з понад 40 експонатів. Познайомитись з нею можуть усі охочі протягом місяця. Ірина Драгоусова, Дмитро Шатало, Вечірні новини. На сьогодні все. Це були вечірні новини. І далі про погоду. Завтра у Харкові дощитиме, а ступчик термометра покаже 13 градусів вище нуля. А я з вами прощаюся, бажаю вам гарного вечора та не забувати, що життя прекрасне за будь-якої погоди. Побачимось!